першу плазму крові з антитілами до коронавірусної хвороби отримали в Україні. В донорський центр компанії «Біофарма» в місті Черкаси звернулася жінка, яка видужала від COVID-19 та почула, що її кров може врятувати тисячі життів. Я прочитала в Фейсбуці, що вони, ну, цей центр запрошує тих, хто перехворів, да, здати плазму на те, щоб будуть випробовуватися ліки. Ну, на ній, чи за допомогою неї будуть ліки. Ну. Я коли прочитала, що вони запрошують тих, хто перехворів на ковід, я навіть не задумувалася. В компанії «Біофарма» наголошують, їх центри крові повністю готові до прийому людей, що одужали від коронавірусу, та закликають не зволікати зі здачею плазми. Для розробки препарату лабораторії фармацевтичної компанії потребують біля 300 літрів плазми, а це майже 500 донорів. В нашому РНД-центрі є чітке розуміння, як зробити цей препарат, які повинні бути титри в цьому препараті, для того, щоб він мог лічити больных людей COVID-19. Но для его производства необходима плазма. Плазма от переболевших людей с высокими титрами, с высокими антителами к COVID-19. Поэтому вот сегодня первый человек в Украине, который сдаст эту плазму, она сегодня проходит сейчас обследование у доктора. Мы надеемся, что доктор ее допустит к сдаче, потому что она должна быть абсолютно здоровой, она должна соответствовать всем критериям, подходящим к сдаче как для донора. Мы надеемся, что этот пример в Украине он будет первым, и он будет важным примером для всех тех, которые как переболели ковидом и могут сдать свою плазму, так и для тех людей, которые еще не стал донором. Тим часом першу в Україні жінку-донора антитіл до COVID-19 перевіряють лікарі. Результати втішні, тож пані Юлія прямує на донорське крісло. Ну, місяць пройшов, два тижні після антибіотиків пройшли, значить можна вам здавати плазму. Компанія «Біофарма» на засадах державно-приватного партнерства вже збудувала центри прийому крові в Сумах, Шостці, Конотопі, Дніпрі та Харкові, де також чекають донорів. Медики Черкаського центру запевняють, плазма людей, що перебороли коронавірус, допоможе врятувати тисячі українців. Антикоронавірусна плазма в своєму составі має антитіла проти даного заболівання. І при введенні її чоловік буде, ну, скажімо так, отримати ті антитіла, які допоможуть йому справитися з заболіванням. Что касается донора, который является донором антикоронавирусной инфекции, то прежде всего вообще донорство влияет положительно на организм, оно стимулирует восстановительные процессы в организме, и поэтому сама донация является полезной, так, как и для донора. Зібрану плазму після карантину відправляють до Білої Церкви. Саме в нашому місті спільно із науковцями США, Японії, Німеччини та Англії українські фармацевти до кінця осені планують створити ліки від коронавірусної хвороби. А перша донорка плазми з антитілами до коронавірусу готова і надалі ділитися частинкою себе заради інших. Я дуже рада, що може комусь виготовлять ліки, і може комусь вони врятують життя. І якщо треба буде через два тижні, от можна знову здати. Якщо вони знайдуть потрібні антитіла і вони знадобляться, я також прийду через два тижні. Дмитро Ніжельський, В'ячеслав Кліпач. Новини телеканал «Крокус».